Угорщина з 15 липня закрита для українців. Якщо ні, то за яких умов можна перетнути українсько-угорський кордон? Достовірну інформацію отримаємо від Генерального консула Угорщини в Ужгороді. 15 липня Угорщина запровадила нові обмеження на транскордонні поїздки, аби запобігти поширенню коронавірусу на своїй території після спалаху випадків небезпечної недуги за кордоном, зокрема у сусідніх країнах. Відтак, згідно з розпорядженням Угорщини, всі країни розділили на три зони: зелену, низький рівень зараженості, жовту, незначний рівень, червону, високий рівень зараженості. Україна ж увійшла до останньої зони. Країни червоної зони — це ті, які мають невтішну ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції. Коли урядом Угорщини було прийнято розпорядження, тоді в Україні добовий показник був 800 інфікованих, наразі він менший – 673, але ще не досяг безпечного рівня, який би дав можливість перейти з червоної зони в жовту чи зелену. Відтак, на територію Угорщини з 15 липня українці можуть потрапити за таких умов. Перший спосіб – в'їзд з дійсним українським паспортом не більше як на 24 години, на відстань не більше ніж 30 кілометрів, без карантину і без ПЛР-тесту. Другий спосіб – транзит громадян України за виконання усіх умов візи Шенген, тобто надання всіх необхідних документів при в'їзді в Угорщину угорським прикордонникам. Окрім цього, цільова країна має підтвердити, що вона приймає громадянина України. Це може бути оплачене бронювання відповідного місця відпочинку або інший документ. Важливо, громадянин України має обов'язково показати весь той пакет документів, який буде вимагати цільова країна. При цьому громадяни країни червоної зони рухаються виключно по транзит-коридорах, які визначені Угорщиною, і зупиняються виключно у передбачених транзитом місцях і залишають територію Угорщини протягом 24 годин. Варто підкреслити, для транзиту відкриті лише два пункти пропуску – Чопсахонь та Лужанка-Берекшурень. Інші умови для в'їзду українців на територію Угорщини також є. Вони стосуються тих осіб, які їдуть легальними трудовими контрактами працювати в угорське підприємство, на сезонні сільськогосподарські роботи тощо. З усім переліком можна ознайомитися на офіційному сайті Генерального консульства, а також у зв'язку з поважною причиною. В'їзд в Угорщину для громадян України також можливий за наявності достатніх підстав: судовий процес, працевлаштування, лікування, навчання, похорон тощо, але лише після отримання дозволу угорської поліції. Для цього потрібно заповнити угорською або англійською мовою та подати електронну заявку. Генеральний консул додає, розподіл країн за зонами розглядається щосереди на засіданнях оперативної комісії, а отже наступне вже завтра, 22 липня. Каже, сподівається, що епідемія в Україні піде на спад, а отже і умови перетину угорсько-українського кордону стануть простішими і доступнішими.